укриття, в якому не можна укритися. Жителі багатоповерхівки в обласному центрі скаржаться на бездіяльність влади. Борги за комуналку. Як від початку повномасштабного вторгнення хмельничани сплачують за комірне. В житловому будинку на Зарічанській, 30, що в обласному центрі, 34 роки, каже старша будинку Галина Федорівна. Більше 3 років у підвальному приміщенні, де нині облаштоване укриття, постійно протікає вода. Достроїли нам мойку, достроїли нам оцей меблевий магазин, і це страшне. То, що було, то було. До ступінок, за ступеньки вода. Особливо біда в тому, що в щитові. Що мали робити на протязі цієї нашої котельні, що мали робити ЖКХ, не роблять нічого, там просто водопад. Та що так? То біда, то чорна біда, ніхто того не розуміє просто. Я не знаю, коли то має вирішуватися, скільки можна звертатись і хто то має виконувати. Мешканка будинку Людмила говорить, проблему з підтопленням відчуває найбільше, бо мешкає на 1-му поверсі. Якщо в нас дощі, люди тішаться дощу, а в нас біда, бо тому що півпідвала води, це сирість, це цвіль в квартирі, діти хворіють. Ну це так неможливо жити, так не має бути, це треба якісь приймати міри. Жителька багатоповерхівки Галина Воробель каже, під час повітряної тривоги не мають як скористатися укриттям, яке облаштували у підвалі. Тривога, ми куди сховаємося? Викликайте всіх, вчора голоси, тихай викликають вже. Я працюю 300 гривень, думаю, що вони для нас роблять. Я один раз, в мене прорив труби був, і що? Я визивала часників, жак не приїхав, тільки я раз дзвонила. Старша будинку Галина Федорівна розповідає, неодноразово з питанням підтопу підвалу зверталася до депутата виборчого округу номер 1 Віталія Підгайчука. Було звернення, ми його надіслали, я як депутат його надіслав заступнику міського голови з цих питань, департаменту інфраструктури міста Хмельницького. Чекаємо відповідь з дня на день, я надіюсь, вона буде, подивимося, яким чином відреагують. Народний обранець каже, під час воєнного часу капітальні роботи не проводяться. Я вважаю, що як і мешканці, як і депутат, ми мусимо відстоювати цю ситуацію і якимось чином виходити, чи там якусь викачку на такі випадки робити, чи можливо якісь там додаткові прочистки дренажні тощо для того, щоб унеможливити підтоплення, адже в цьому підвальному приміщенні йдуть певні комунікації, так само електричні, які не мають бути в волозі. Заступник начальника міського управління з питань комунального господарства Віталій Гурський каже, неодноразово приїжджав до будинку. З цього будинку хтось колись підключились до мережі дощової каналізації, яка йде вздовж вулиці Зарічанської від швейної фабрики починаючи. Цю дренажну систему підключили до мережі дощової каналізації, яка збирає воду з проїзних частин. Тоді, коли сильний дощ, де дощова каналізація наповнюється водою, і ці труби, які до неї підключені, вони не сприймають, тому що там діаметр 70 сантиметрів. Дощова мережа вже заповнена водою. І дренажні води від будинку вона не сприймає. Треба більший діаметр для того, щоб сприйняли цю воду, яка з дренажної системи. За його словами, мешканцям будинку, аби вирішити проблему, можна зробити гідроізоляцію стін. Що це значить? Є таке, називається обмазочна бітумна гідроізоляція стін. Наноситься праймер на стіни, зачищається, потім наноситься 2-3 шара ізоляційного матеріалу. Ця гідроізоляція або під час будівництва будинку не була зроблена, або вже з часу вона зруйнувалась і вона не працює. Через стіни вода безперешкодно проникає в підвальне приміщення. Наразі, каже Віталій Підгайчук, мешканцям будинку слід чекати на відповідь від міської ради. Валерія Ковальчук, новини на Суспільному, Хмельницький. На війні проти військових Російської Федерації загинув воїн з Хмельницької області Валерій Олійник. Чоловік 1992 року народження, родом з села Жилинці Шепетівської тергромади. Загинув військовослужбовець 13 серпня. Сумна звістка надійшла сьогодні й на Кам'янеччину. У боях загинув ще один захисник, житель села Шутнівці Кам'янець-Подільської тергромади Олег Войцехівський. Йому було 52. Також стало відомо про ще одного загиблого військовослужбовця Олександра Башука, який загинув 16 серпня на Донеччині, захищаючи батьківщину. Чоловік 1999 року народження. Він був розвідником розвідувального відділення розвідувального взводу механізованого батальйону.
Станом на 18 серпня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинуло 44 300 російських військових. Противник втратив 1889 танків та 4179 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1010 артилерійських систем та 265 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 234 літаки, 197 гелікоптерів та 190 крилатих ракет. За 176 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів. Якщо ми хочемо комфорту, значить ми і повинні оплачувати. А під час війни це взагалі, ну, ми підтримуємо економіку, це ж не тільки, ну, для свого комфорту, а для інших, і для країни, і для перемоги. Так, про доцільність своєчасної оплати за комуналку говорить хмельничанка Ірина Петрова. За словами заступника Хмельницького міського голови Василя Новачка, котрий відповідає за сферу житлово-комунального господарства, від початку повномасштабного вторгнення Росії до України заборгованість по оплаті за послуги в обласному центрі – зросла лише на кілька відсотків. Доволі таки непоганий рівень проплат йшов від мешканців. По управляючих компаніях це в районі 90%. Від 1 січня 2022 року по 1 серпня 2022 року у нас на початок періоду заборгованість була 29 мільйонів гривень, зараз 38 мільйонів, тобто заборгованість зросла, але настільки критично, як можна було б очікувати. За словами Василя Новачка, місце заборгованості є завжди. Її відсоток здебільшого залежить від коригування тарифів за комунальні послуги. Впливає на проплату і пора року. Теплоенерго традиційно сезонно показують зменшення заборгованості, адже при подачі тепла найбільші нарахування, найбільші платіжки, і люди часто їх оплачують вже пізніше весною і навіть влітку. Тому тут є скорочення заборгованості від 187 мільйонів до 141, але це традиційно сезонно. Від початку повномасштабного вторгнення спостерігався спад по внескам до ОСББ, розповіла керівниця ряду об'єднань, юристка Асоціації ОСББ в області Наталія Корсакова. Був страх по платежах, психологічний момент, ну і, звісно, технічний момент, тому що більша частина людей просто виїхала. Така динаміка тривала місяця два. Потім, коли більш-менш стабілізувалося, ми почали працювати з існуючими власниками, і ситуація по внесках дещо стабілізувалася. Загалом внесками до ОСББ найчастіше нехтують хмельничани, каже Наталя Корсакова. Якась певна ментальність, я так розумію, тому що за газ вони розуміють, що оплачувати то потрібно, електропостачання потрібно оплачувати, а будинкові оплати чомусь у нас завжди були останнім таким ланцюжком. Хмельничанка Ірина Петрова говорить, від своєчасного подання внесків залежить комфорт кожного і усіх мешканців будинку. Я оплачувала внески на утримання будинку вчасно, так як я це розуміла, що якщо не підтримувати, то, ну, нас тоді комфорту не буде. І думаю, якщо я буду сплачувати, я такий самий і приклад буду подавати іншим. І тому старалася завжди вчасно проплачувати раніше, до війни, і так само під час війни і на сьогоднішній день я теж вчасно проплачую. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Вимушені переселенці в Хмельницькому не можуть знайти житло. Що пропонує місцева влада? 53 роботи з 24 країн. Де у Хмельницькому можна переглянути світлини репортерів з різних куточків світу? Більше 7 тисяч вимушених переселенців від початку активної фази війни звернулися по допомогу Хмельницький психолого-соціальний центр громадської організації «Наш вибір Україна», розповідає волонтерка центру Катерина Базілевич. За її словами, кожен третій приходив сюди в надії знайти житло, та ціни на міські помешкання захмарні. Від 10, від 12, 15, плюс останній місяць заплатити, плюс послуги ріелтора зараз підняли до 100%, і треба близько 30-35 тисяч одразу дати, а у людей таких грошей немає. Люди приходять взагалі без статків, бо вони викинули все, що у них є в своїх містах, приїхали сюди. За її словами, родини вимушених переселенців ладні жити до 10 людей в одній кімнаті, але хмельничани не хочуть здавати житло одразу кільком родинам. З Херсону, з окупованих міст зараз їдуть, ну так само з Харкова вже не так сильно їдуть, бо люди, більшість вертаються вже в Харків.
і там сидять, бо нема вже грошей, щоб десь жити. У села, де переселенцям пропонують тимчасове житло, містяни з зони активних бойових дій їхати не хочуть, каже Катерина. Не хочуть люди туди їхати. Є такі сім'ї, які підселяють до себе за умов, що вони будуть там на городі щось пороти або там корову доїти. Люди не хочуть цим займатися. Катерина розповідає, також приїхала з чоловіком з Харкова, де досі залишаються її батьки. В Харкові страшно дуже, зараз ще гірше стало. Ось, у мене тато військовий, він не може виїхати звідти. Мама сидить, бо там у неї робота і треба хоч якось за щось жити. Катерина, як і інші волонтери в цьому центрі, вимушені переселенці, які допомагають іншим на громадських засадах. Не тільки з пошуком житла, а й роботи, та, каже, елементарно з харчами, щоб прогодуватися. Син власника приміщення, переобладнаного з бізнес-простору під центр, Микола Сапаров, каже, його батько сплачує за все з власної кишені, бо так їхня родина вирішила спільно. Це власні приміщення нашої сім'ї. Вони були придбані ще до війни, і самі з Маріуполя. Та іноді десь більше розуміємо, як треба допомагати переселенцям. За його словами, в центрі надають перш за все інформаційну підтримку, де можна зупинитися на кілька ночей, де поїсти чи отримати якісь харчі. Тим, хто оселився в Хмельницькому, пропонують мовні курси. Відкрили безкоштовні курси з підвищення знань з української, англійської та німецької мови, курси до медичної допомоги. Ми збираємо канцелярію для діток, які переселенців, які підуть до школи, книжки для діток, які вимушено виїхали за кордон. Та й не мали ніякої можливості вивчати українську мову. Із його слів, всім переселенцям неважливо, коли вони залишили зону активних обстрілів, потрібна психологічна допомога. В центрі вона також безкоштовна, її надає переселенець з Харкова Роман Білогривий. Посттравматичний розлад може відбуватися не тільки від перебування безпосередньо в зоні конфлікту під час подій, а навіть перегляд новин, перегляд інформації, якихось фотографій чи розповіді своїх ближніх можуть запускати, скажімо так, стресові реакції, які потім можуть відгукуватися дуже неприємними наслідками. Та каже, щоб допомогти попередити можливі наслідки, працює з дітьми і дорослими, застосовуючи різні методики. Усі послуги в центрі безкоштовні. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. До Хмельницького Аліна Бондарєва переїхала з дитиною через війну у квітні з Лиману Донецької області. Жінка оселилася в одному із сіл Хмельницької громади. Там оплачує тільки комунальні послуги. Нам допомогли з дитинком. Знайшли нам дім, і ми зараз там проживаємо. Там є мебель, там є газ. Ну, вода, все є. Ні, мені там хорошо. В місті поки не хочу жити. У Хмельницькому штабі вимушених переселенців є база з адресами житла, яке люди можуть надати вимушеним переселенцям. Про це розповідає працівниця штабу Алла Михальська. Це, її словами, червоним тут виділені місця, які зайняті, їх зараз більшість. Говорять, що ми можемо надати квартиру безкоштовно або з оплатою комунальних послуг. В когось є в селі хата, де нікого немає. Звісно, не завжди умови відповідають потребностям тих людей. З внутрішніми переселенцями працює й психологиня благодійного фонду «Рокада» Ірина Єлтухівська. Жінка розповідає про умови їх поселення. Є умови більш кращі, є менш кращі. По селах взагалі там люди живуть просто по хатах. І іноді ми бачили такі жахливі умови, що люди з благодітних сім'ї, скажімо так, але живуть просто в якихось розвалених дуже хатах. Переобладнати комунальні приміщення під гуртожиток для вимушених переселенців планують у Хмельницькому. Про це розповів заступник міського голови Василь Новачок. За його словами, зроблять це за грантові гроші від Північної екологічної фінансової корпорації. Розмір гранту становить 1,5 мільйона євро, каже Василь Новачок. Приміщення гуртожитку на інститутській ремонту не було дуже багато років. Старі меблі, санвузли також далеко не нові. Це все буде замінено. Що стосується Кам'янецька, там також два загальних туалети, їх має бути більше, будуть облаштовані душові, будуть повністю відремонтована покрівля, замінені вікна. Загалом плануємо поселити більше 100 людей.
цьому офісному приміщенні по вулиці Кам'янецькій планують робити ремонт на двох поверхах, розповідає спеціалістка балансоутримувача будівлі Ірина Денисюк. Зараз приміщення знаходиться в такому стані. Площа цих поверхів 800 квадратних метрів, каже Ірина Денисюк. Мабуть, трошечки там ще є, якщо взяти місця спільного користування. Там коридори, санвузли. Санвузол поки що один на поверсі. За словами Ірини Денисюк, приміщення було адміністративним. Тут розміщувалися офіси, кімнати здавалися в оренду. П'ятий поверх, як каже Ірина Денисюк, пустує 2 роки. На четвертому, за її словами, є орендарі. Тут залишили ще орендарі. В них є певні терміни, до яких укладені угоди. Орендували під офіс приміщення давно, з років 30. А тепер нам запропонували звідси вибратися, бо мають переробляти під гуртожиток. Просто лишні такі от движення. Тут все архіви, всі бумаги. Підприємцям запропонували інші приміщення, каже Василь Новачок. За його словами, на вулиці Кам'янецькій планували переобладнати кімнати під житлові ще минулого року. На четвертому поверсі у нас часткове управління екології і благоустрою, це наше міське управління, ми переселимо його. Інститутські там і зараз живуть люди, і вони будуть переселені, зроблений ремонт, потім людей частково переселять, частково доселять. Як розповів Василь Новачок, гроші на ремонт приміщення надходитимуть по мірі виконання робіт. Завершити ремонт житла для вимушених переселенців планують до літа наступного року. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Війна, світ проти війни в Україні, гарячі новини, повсякденне життя, люди в новинах, портрет, спорт, природа, навколишнє середовище. За такими номінаціями міжнародне журі обирало переможців конкурсу репортерської фотографії Life Press Photo 2022, розповідає старший науковий співробітник музею-студії фотомистецтва Костянтин Жданов. У нас на виставці представлені 53 нагороджені роботи, які отримали відзнаки, золоті, срібні медалі цього конкурсу з 24 країн світу. Переможцею ось є фото, ось це, яка отримала гран-прі іспанського фотографа Калестіно. У журі були фотограф Харват Олександр, організатор Олег Васильович Куцький і фотограф з Чехії. Тобто таке міжнародне журі. Конкурс проводиться 8-ме, друкується каталог. За словами Костянтина Жданова, серед українських фотографів журі відзначила роботу Галини Ткачук. Окреме місце в експозиції виставки, каже Костянтин Жданов, займають роботи фотографа з Азовсталі Дмитра Козацького. У нас є фото, вони були поза конкурсом фотографа з Азовсталі Дмитра Козацького, який зараз в полоні. Їх можна побачити. І він теж отримав нагороду, там просто за умовами конкурсу автор має сам надати роботи. А він виставив ці роботи в інтернеті і сказав, що, будь ласка, друкуйте, проводьте, щоб світ бачив, що відбувалось. Доглядач екскурсовод музею фотомистецтва Сергій Вальчук каже, виставка, представлена у Хмельницькому, отримала чимало відгуків від відвідувачів. І зачитує один із них. На сьогодення весь світ, а не тільки мене, вразили фото Дмитра Козацького «Азовсталь». Світло переможе. Ці фото будуть пам'ятати усі українці. Вони показують міцність духу, силу віри та незалежність України та її народу. Україна переможе. Слава Україні! Слава ЗСУ! Героям слава! Костянтин Жданов розповідає, що у музеї-студії фотомистецтв збирають кошти для ЗСУ. Також ми продовжуємо збирати кошти на Збройні Сили для волонтерів. Є можливість придбати альбомчики, всі, які привіз Олександр, і кошти передамо волонтерам мистецькій сотні Гайдамаки. Переглянути виставку репортерської фотографії в Хмельницькому можна до середини вересня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.